Добрий день, Ютуб. Так, зараз їдемо в сусіднє село забирать BMW Е39. Я так розумію, що 5 Е39. Ну, примірно так по об'ясненню і поняв. 2,5 дізелюк, там пробита прокладка, є якісь нюанси, є проблеми, акумулятора немає. Коротше, щось там є робота, скажімо так, по ній. Зараз собираємося, виїжджаємо, візьмемо з собою акумулятор, воду, попробуємо своїм ходом їхати. Якщо своїм ходом не вийде, то заїдемо ще в Золотоношу, купимо шнурка і будемо тягнути її на шнурку. Так, а їдемо ми у... Забувся. Камера, як завжди, сівша, вже ж захекався, проїхав по мене Вовка. Зараз їдемо по того бумера з павербанком все, бо сідає сів акумулятор і не позаряджав акумулятори. Так, коротше, не про те. Їдемо ми в Подільське, село Подільське. Зараз Золотоношу заїжджаємо, купимо ще троса, бо тросів вже немає, всі порвані. Бистрий старт для заводки, бо це дізельна 2,5 якась там, чи 2,4, чи 2,5. І видвигаємося. Наблюдаємо. Ану, здоровкаємося з підписчиками. Привіт, підписчики. Зараз летимо, вже все, виїжджаємо. Зараз заїдемо в Золотоношу, заберемо людину, хто повинна нам цю машину показати. І все, і прям. Зараз у Золотоноші, зараз йдемо в магазин «Віраж». Купимо новий трос. І зараз зум треба взяти цього. Та ефіра, швидкий старт. Бо машина давним-давно вже стоїть. Думаю, що буде проблема із заводкою. Так що зараз купимо. Купили ось цього швидкий старт, щоб зразу тільки джин-джин-брун-брун і поїхали. А якщо Беха скаже, все, то ось значить капут і на трос. Поки ми оце сиділи, ждали, мабуть, я не знаю скільки час. Щоб виїхати подивитися машину, що BMW. Зараз під'їде ще чоловік на обмін. Буде предлагати цього Nissan Maxima. На обмін на газельку. Ну і ще щось, може, якусь бричку забере. Дві на одну. Зараз під'їде, покажу вам Maxima. Їхав Nissan. Зараз йдемо дивитися Nissan. А потім все остальне, короче. Вітер дме, може трохи мішатиме, звісно. Цей нісончик. Зараз будемо його дивитися. Отакий ось нісончик. Це ж двохлітровий, правильно? Так, двохлітровий газ-бензин. Двохлітровий на кожі. А по документах на кожі? Брат, тут де живе? Дивимося, потім включуся. Подивилися нісончика того, звісно, покраска в нього, я не знаю, я малюркою займаюся. Буває на мене там люди жалуються, що десь щось там пилинки якісь, там потьочок манюсінький там десь остається. Але це жесть. Крашений був десь у Золотоноші, не знаю, хто його красив, ну це просто жесть. Крупні всі оці, от наждачка від 80-ки, десь примірно така наждачка, потертості на бампері, на всіх скругленнях. І це все просто поверх в наглу закрашено, просто ужас. Чувак їздив, каже, цей, щоб, ну, убрали косяк, щоб підполірувати там чи ще щось, ну його ж не відполіруєш, уже все, то вже все. Коротше, що, договорилися з ними, вони приїдуть, ще подивляться мою газельку, ми там що подоплатимо, ми ще щось придумаємо, коротше, буде видно. А зараз видвигаємося по Беху. Він, звісно, на Міцику думає, що ми зараз на шухі його наженемо так швидко, да? А ми ще й обженемо. Коротше, якось так. Включуся тоді, коли будемо біля Бехи. Це з переоформленням з усім, це півтори. Оця тисяча, поняв? Ага. Ну, тут прокладка пробита, поняв? М50, Д25. Та тільки з переоформленням, типа так, перепродати. Я поняв. Тільки через переоформлення. А номера на неї є?
литовські якісь там валяються. Так, ну хоч які, щоб. О, все по Ауді, якщо хочеш. Так, є ще отака ось аудюха, але під капутка все вигорівше. Не знаю, що по ценнику. Ой-ой-ой-ой. Ні, я її не ху. Це точно. Зараз витягуємо її з двору, будемо займатися, бо сірий спішить. І будемо пробувати її заводити. Вовчик, треба витягувати її з двору, а потім тут уже займатися. Пойде, да? Тут тягнемо уже беху. Зараз буду пробувати з буксира заводити, тільки на рівнішу дорогу виїдемо. Жидкостя всі подоливали, будемо зараз пробувати. Так, зараз попробуємо, мабуть, з третьої десь. О, щось смикається. Работає. Завелось! Так, зараз. Завелось, заглухло, ще будемо пробувати. Так, стали на невеличкий перекур. І зараз будемо їхати далі. Коротше, що, почали тягли напередодні. Думаю, пробую, зараз хай закачає соляру. Щось не закачує і все, взагалі навіть не пихає. Раз завелося і заглухло. Та цей. Було там у нас трошки солярки. Там літрів 3 залили, не знаю, чи потягне, чи не потягне. Будемо пробувати. А в тебе гроші з собою є? Ну, а ти заправлений? Я ти просто дома віддам. То тоді да, на заправку. Коротше, прям далі. Так, включив зажигання. Зараз Вовка трошки мене розжене. І будемо пробувати заводити її. Головне, щоб троса не порвали. Тільки-тільки купив. БМВ, братан, єсть БМВ. Мерседеси мощнее! АМГ! Ти забув про АМГ? АМК, блядь! АМГ, вот так! Ще й мотор хороший. У мене такий стояв на 34-ки. 2,5 турбодізель. Це він М... Ой, якщо не ошибаюся, М20, Д25 називається. Так, включаю поки п'яту, хай пробує затягнути соляру. Закачати. Тягнуть на шнурку і показує розход 20. Я тебе щас застрелю, якщо ти ще що-небудь скажеш. Оп-оп-оп-оп, що за смички пішли. Так, зараз поки виключу, хай Вовка мене на гору витягне. Бо жиги все-таки тягнуть таку тушу не дуже хорошо. Так, розігнав трохи, пробуємо третьою. Так, щось питалося, це опять не хоче. Трасу витягне, на трасі моя зараз швидше розжене, це попробуємо.
Я їду, ні номерів не висять, ні номера, нічого. В нагльок. Лупим. Так, а що це в мене останнє время, що з копсули в ремені? Хороша тема. Ага, що це він стає? Що там? Що, гріться, блядь. Ну да, гріться буде. Дві тони. Дві тони, я думаю, є. 800 кілограмів. Ну да. Так, ну зараз піду попробую стартером ще покрутити. А візьми цього швидкого старту. Попробуємо. Хай поки остиво. Почала була цей. І опять пропав. Пробуй запшикувати, а я на старті. Ось вроде бы, да? Да. Ну, поки брезкою потягли. Давай ще. Ну, вже чую, потягло і сольор. Ой-ой-ой. Хо. Дай отлёт! Щоб ви понімали, це не сольорка зараз залита, а переруб. Їдемо? Що, їдемо своїм ходом, уже третя передача, поки сидушку трошки відрепетірував. Не знаю, їде все нормально. І, ну так, да, щоб ви розуміли, ми зараз їдемо на перерубі. Що він сказав? Соляри не було, нуль. Ну, тобто я зняв патрубок, думаю, чого ж не закачує соляру. Думаю, гляну. А там сухо. Перерубу залили, трохи протягли, вроді би схапнула і перестала. Стали бистрим стартом, джурк, і бритва поїхала. Ну, зараз на заправку заїдемо, соляри зальємо. Нічого страшного, що перерубу залили. Я воно всіки от гатюрив на перерубі. Так що не переживайте, не бійтеся. Все нормально. Все, прям далі. Ви знаєте, ще рішив таке засняти. Реально, BMW, ну це чутка машина. Мені подобається. Я кайфую від бумера. Від мерсів, від бумерів. И что, блядь, за то на BMW, ёпта, что делаешь, блядь, жучка, когда на М-ке крутишь? Мерседесы мощнее! Оце все-таки машины, все остальное то лохмуття. Красивая, но иногда кипуч, как Моника Белуччи. Моника Белуччи. И несмотря на то, что у тебя характер колючий. Не знаю, обожаю Беху. Просто мерса і Беху обожаю. Ще тільки що стали, трошки водичка долить. Ну, я знаю, що прокладка пробита, але... Вовка, в тебе з цього, з вихлопної вода тече. Тобто, виходить, воду виганяє через поршньову якось. Не знаю, будемо вдома розбиратися. Чи що? Їхали, не грілась, нічого, взагалі, нічого страшного не було.
і різко температура тільки і пішло. Ну, водички подоливали, все. Зараз температура в нормі. Стараюсь потихеньку їхати, не наволювати. Хто знає, що воно? Коротше, якось так. БМВ, що ви хотіли? Все, їдемо додому. Бархатні мерседеси. Ти головне на гору, видиш, блядь, ти їх там дитяну нахуй. Ну, да. Дай потихеньку. Наконець-то дома, наконець-то приїхали. Беха на бозі. Все, будемо работати. Тільки будемо работати через пару днів над нею. А ми і так продамо. Якщо вийде по берегу, щоб навіть і не заморочуватися. Якось так, кому цікаво, дзвоніть, пишіть, не забувайте. Всім привіт. Утро следующого дня. Коротше, що, кодіка вже немає. Кодік обміняний на таку ось Фордо з доплатою. Фордос прикольний, двохлітровий, якщо не ошибаюсь, чи двохлітровий, чи 2,2 він іде. Ну, це там уже точніше гляну. Газ-бензин на повному ходу, на хорошій резині, на титанах. Коротше, прикольний такий. Я сів, проїхався. Бодро, дуже бодро їде. Якось так. Не знімав, бо люди попросили не знімати. Якось так. Все, їдемо в путешествие. Всім. Так, не знаю вже утро якого дня. Коротше, що, того Форда, що ми помінялися, були на Фольцика. Люди захотіли назад Фольца віддати. Так як з ним там є трошки проблеми походовки, гарчить, вихлопна. Коротше, люди не схотіли. Салон грязний. Треба би сьогодні ним уже, коротше, плотно зайнятися. Ось оцей Фольцик. Що зараз буду по ньому робити? Попередку, вроді би, походовки все нове. Прям нове, новісіньке, навіть пилюки немає. Але ж щось з лівої сторони в повороті прямо аж хрустить така непонятна. Ну, не граната. Коротше, зараз буду розбирати і дивитися, що воно таке. Не переключаємося. На вулиці жаріще невиносимо. Передивився я по ступичних подшипниках, там, по опорних подшипниках. Один наконечник поміняв. Коротше, таке вроді би все, що треба було по ходовці поміняно. Ще треба задні два амортизатора поміняти. Уже амортики є, тільки треба заїхати та поміняти їх. Жду, поки очередь на Йомі.
І зараз, поки яма там зайнята, щоб вихлопну, тут все-таки ж заварить, буду убирати у салоні. Салон отакий є весь. Це поки що показую салон до, а потім буде після. Отаке все масляне, грязне, ужасне. Починаємо займатися уборкою. Дату видите? Сегодня. Ага. Сейчас будет. Твою мать! Для деяких машин тільки така мийка вже й допомагає. Якщо за нею ніколи в житті не ухожували нормально, а взагалі ніяк не ухожували, то по-другому ніяк. Не викидати ж машину на мусорку, правильно? Тема такова, всю я її вже помив, намив, начистив гарненько, після хімії промив, що все там фейрі, гола, не знаю як називається. От такі ось сідухи вийшли, це вони ще мокрі, це ще все мокре. Салон отакий ось увесь. Це поки що показую салон до, а потім буде після. Потім після цього, як уже гарненько просохне пару днів, ну, ще воду повичерпую все. Просохне пару днів і понапшикую її полірульками, плаком, оцим всім. Так що якось так. Ну, мотор сполоснув так легенько, просто від пилі. Щоб трошки симпатичніше стало. Так. Зараз ми його трохи відганяємо. Ставимо туди на парковку. І заганяємо, мабуть, беху у гараж, будемо дивитися, що там з головкою. Чи прокладку пробило, чи, може, головка репнула. Продовжуємо. Бумера я підігнав, зараз починаємо розбиратися. Зараз розберу впускний колектор, зніму, подивлюся до випускного колектора. Коротше, та й будемо так шукати, в чому причина. І ще треба знайти, де з гідрача трохи воно мосло підтікає, горно підтікає при високих оборотах. Так, ну що ж, приступаємо. Зараз заміню воздушний фільтр. Ви подивіться просто на його розмір. Оце я піднімаю воздушний фільтр, як на грузовику на якомусь. То вічно зроблять отакенний мотор, там 6, 10, 20 літр, і отакий ось фільтрок ставлять воздушний. Під заміну. Так, коротше, все, розібрали беху, подивилися. Пробита прокладка, да. Ну, ніхто її, мабуть, міняти не буде, продаємо так. Хай хтось другий міняє. Я думаю, за штукар її виставить. Там ще 50 баксів якихось подвинеться на ту прокладку, там нам масличку замінить. Все, хай забирають. Продовжаємо далі, зараз збираємо назад. Ты не знаешь, есть тут автомобиль поблизости. Икса хочу скинуть. А ты? А он мне не нужен. Я к пацанам на могилы съезжу.
Потом, может быть, к деду Илье вернусь. У него кореш работает на Северном флоте, большим начальником. На танкер устроюсь и начну все заново. А тебе уезжать нужно. Ты в розыске, твои портреты по всей области висят. Только не в рай, конечно, а куда-нибудь поближе. На Байкал, к примеру. На Байкал бы я хотела посмотреть. А еще лучше взять с собой Байкал и уехать. Ага. И Алтай, и Камчатку, и Мурманск, и все остальное с собой прихватить. И уехать со всем этим в какую-нибудь страну. Вот тогда жить можно. А здесь что останется? Как что? Менты? Добрий день, TikTok. Так, в продажі є така ось BMW, п'ятірка, E39, 2,5 літри дизель, турбовий. Заводиться без ніяких проблем, по салончику ось така. Хочете, я вам покажу, що в мене є? Ви такого ще не бачили. BMW вже всю закінчили. Зараз ставимо її в стойло до всіх остальних. І я думаю, що, мабуть, на сьогодні все. Ця серія, я думаю, закінчилась. В наступній серії я вам покажу продаж цих машин, як вони вже продаються, хто їх забирає, хто їх купляє. І продовжуємо далі. Купляємо якісь нові брички. І далі заробляємо. Що є, якісь побажання по поводу зйомки відео, пишіть, я буду розсматривати і буду працювати над своїми ошибками. Дякую, так. Всім добра і бабло. І так, все, бричка в стойлі. Все, хай стоять. Кстати, автоплощадка знаходиться в Черкаській області, Золотоніський район. Кого цікавить, я номер телефону оставлю у описанні під відео. Так, робимо фотки на продаж. Раз. Раз. І все, хватить на цьому. Для неї це і так велика честь. Щасливий день кінчується отак. Їдемо по пиво. Так. Мені каже, це багато пива. Зараз, коротше, будемо пивко пить у гаражі і якраз зробимо цей челлендж. Перший бокал, другий бокал, третій бокал. І подивимося, як ми будемо виглядіти. Якось так. Завтра. Ой, завтра це точно. Треба ще завтра зняти після цих всіх бокалів. Це мій 41-й бокал. Це точно. Так, ну що ж, приступуємо. Це мій перший бокал пива. Це мій перший бокал пива. Діти в саді. Ще Шавітька приїде, і в нього теж буде перший бокал пива. Це мій перший бокал. Уже буде сидіти. Це мій другий бокал пива. Це мій другий бокал. І мій ідентичний. Це мій третій бокал. Це мій третій бокал. Це мій третій бокал. Так, це мій четвертий бокал пива. Це мій четвертий бокал пива. Це мій четвертий бокал пива. А це мій моя перша чашка живчика. Це мій п'ятий бокал. Це мій п'ятий бокал. Це мій п'ятий бокал. П'єм шостий бокал.
Це мій шостий бокал. Це наш шостий бокал. Це мій сьомий бокал пива. Це мій сьомий бокал пива. Сьомий. Це мій сьомий бокал. Це мій сьомий бокал. Це мій сьомий бокал. Мій восьмий бокал. Восьмий бокал. Сьомий, бо я не пив восьмого. Це мій восьмий бокал. Ні, це мій восьмий. Восьмий. Це мій восьмий бокал. Це мій восьмий бокал. Ми будемо на сьомий або восьмий. Ми пам'ятаємо точно, вспоминаємо, ніяк не можемо вспомнити. Чи це восьмий, дев'ятий чи десятий? Ні, десятий точно ні. Восьмий або дев'ятий. Восьмий або дев'ятий бокал мій. Це восьмий або дев'ятий. Хулю зна. Бля, я 100% знав, що це восьмий. Якось так, уже не пам'ятаємо. Ну, воно просто із бокалами непонятка. Дев'ятий був, да? Це дев'ятий. Восьмий. Оце дев'ятий? Це дев'ятий. Мені кажеться, це вже десятий. Ні, це восьмий. Це восьмий, восьмий. Коротше, мій восьмий, дев'ятий або десятий бокал. 12 на 30. Мій бокал. Восьмий, це восьмий. Восьмий. Це наш останній бокал. Все, вже розходимося по домах. Більше пити не будемо? Не будемо. Будемо розходитися по домах. Вовчик. Я надіюсь, кончилось. Так. Да. Так. Все, вже розходимося по домах. Ну, шамало. Шабутово закупиться. Ні-ні-ні. Так, все, поцекали, уїхали, і, мабуть, на цьому вже наш ефір закінчується.